Головна мечеть Києва – Ар-Рахама. Тут із самого ранку збираються тисячі людей. Всередині навколішки чекають на святкову молитву. І от традиційна святкова молитва починається. У ній дякують Богові за все, що мають, та просять сил, аби зробити більше корисних справ. Цьогоріч, 11 серпня, мусульмани всього світу відзначають Курбан-Байрам. Всі мусульмани в одно время відмічають даний праздник. Це праздник зв'язаний і з событиями жертвоприношення, яке було взято по тому ученню, яке осталось від пророка Авраама. І з того времени мусульмани, значить, дають своє жертвоприношення. Таким чином згадують пророка, який мав принести у жертву власного сина. Та Аллах замінив дитину бараном. Те ж саме роблять віряни у Курбан-Байрам. Приносять у жертву барана або ж корову. М'ясом пригощають рідних, близьких та бідних людей. Це свято – одне з найбільших у ісламі. Це свято святкується в багатьох країнах, і в кожній країні воно до нього готуються якось по-своєму. У нас ось прикрашають мечеті, подвір'я, роблять багато різних веселощів для дітей, щоб діти також привчалися до ісламських традицій і святкували Курбан-Байрам. Цей праздник має велике значення для мусульман і для нашої релігії. В цьому праздникі всі радуються, совершають благі діла, там, совершають жертвоприношення, роздають м'ясо, угощають там, і так далі. Після відвідин мечеті віряни ходять в гості до близьких та дарують подарунки. Курбан-Байрам загалом святкуватимуть 4 дні.